Вже зараз наступні півгодини ми говоримо про військову ситуацію. Топ-тема тижня – це літаки, які в понеділок іще тільки ми чули про те, що є намір Британії тренувати наших пілотів, а тепер так еволюціонувала справа з літаками, що сьогодні вже обговорюємо про те, хто нам їх буде передавати, хто їх може, в якій кількості може нам передати. Про все це ми будемо говорити з паном Олександром Мусієнком. Також почнемо ми все ж таки з Бахмуту, тому що Бахмут пролунав і на G7, і також зараз якась є свіжа також заява від Міністерства оборони. Так, Марія? Да, давайте, пане Олександре, з цього почнемо. На початку, буквально кілька днів тому, вчора, Пригожин говорив про те, що вони взяли Бахмут, Генштаб Міністерства оборони заперечив. Сьогодні почалися складнощі з перекладу з відповіді на запитання пана Зеленського на G7, але зрештою Офіс Президента подав правильну інформацію, як це пролунало англійською, де, власне, Зеленський заперечив взяття Бахмута. Ще напередодні Череватий, речник угруповання «Схід», говорив про те, що ЗСУ беруть Бахмут, обходять по флангах, а от зараз вже остання заява від пані Малєр, заступниці міністра оборони, про те, що Бахмут, мовляв, на півоточенні ЗСУ. Що все-таки відбувається? Ви знаєте, десь, мабуть, 2-3 місяці тому я якраз у цій студії, стоячи там біля мапи, пояснював, що з Бахмутом. Ми зараз можемо так само Бахмут подивитися на мапі. Я казав, що це дуже ризикована операція, надзвичайно ризикована з нашого боку продовжувати утримуватись. От коли говорили про те, що, можливо, нам варто відійти, тоді ще навіть, обговорювались різні сценарії, я вже тоді говорив, що це дуже ризиковане, але в результаті ми побачимо, що цей, да, що так, цей ризик себе виправдає. Я, вибачте, вас тільки трошки переб'ю, поясню, да, що це мапа з позначками Deep State, да, ще Deep за понеділок. State. Це те, що ми з вами в понеділок обговорювали, і зараз от у нас є якраз можливість подивитися, як еволюціонували фланги. Пане Олександре, попрошу вас трошки з цього боку стати на камеру. Значить, дивіться, коли я казав, що це дуже ризиковане, я мав на увазі, що тоді російські війська входили з флангів і заходили в сам Бахмут, і утримувати це було дуже складно. Логістика, погода. Але в результаті я говорив, що цей ризик, він себе виправдає. Тому що ті, хто ризикує, і ті, в принципі, полководці, які ризикують, і та влада, яка йде на ризик, в результаті і перемагає в війнах. І подивіться, що сталося. Ворог в результаті зламав зуби об нашу оборону. І більше того, вони не в силах були втримувати фланги. Сам Бахмут, при всій повазі до всіх, він не є ключовим в цій операції. Ключове є утримування флангів. Це панівні висоти, з яких Бахмут вистає як на долоні. Відповідно, як тільки з'являється наша артилерія, як тільки вона буде підходити, це вже оборонна операція російських військ. Її вже можна буде такою вважати. Це вже не оборонна операція України. Це буде контрнаступальна оборона українських військ. Те ж саме, коли я говорив в понеділок, я пояснював. На прикладі, і приводив історичні аналогії зі Сталінградом. Німецькі війська практично взяли Сталінград, зруйнували, вони встановили контроль. Але за рахунок того, що радянські сили прорвали фланги, вони зуміли оточити армію Павлюса і взяти їх в полон, фактично, потім і самого Павлюса. Тобто Рейх тоді заявив про перемогу. Вони сказали, ми перемогли, ми взяли Сталінград, все. Але все ж таки не змогли. Так і тут. Ось ці всі фланги, які йдуть обрізання, зрізання, по-перше, це контролює за нами плацдарму тут з логістикою. По-друге, це витісняє ворога. І він концентрується де? Він концентрується на руїнах Бахмуту, які обороняти дуже важко зараз. Тому що одна річ, коли там ще була забудова, а тепер це все зруйновано. Як ці камінці обороняти, де там сховатися, де облаштувати позиції і так далі. Ключовим, мені здається, індикатором буде, наскільки швидко звідти втече Пригожин і його вагнерівці. Він задекларував, що до 25-го вони звідти втечуть, я підозрюю, що вони так і зроблять. І як швидко зайдуть туди російські війська. Якщо російські війська регулярні не будуть поспішати, отже, вони теж розуміють прекрасно, що Бахмут для них не перемога, це для них пастка. Як тільки вони туди зайдуть, ця мишоловка, вона захлоплюється. Пане Олександре, ви можете на карті показати, що має на увазі пані Малєр, коли говорить, що сили оборони беруть Бахмут на півоточення? Ви знаєте, я схильний думати, що карта просто змінилася так з моменту, відколи ми так говорили. Тому покажіть просто і руками. Дивіться, дивіться, ось ці зони, бачите, де за синім. Угу. Ось це сині, це де верифікований контроль українських військ. Це вже те, що ми відвоювали. Ось це, де до червоного, це йде спірна територія, куди наші війська підходять. За моєю інформацією, бої вже йдуть безпосередньо ось тут, в районі Кліщіївки, де російські війська. Тобто зрізається вже ось цей виступ. І це вже можна вважати одним із невеличких оточень. І далі йде рух от сюди на Ягідне далі, і з цього боку. Тобто фактично
може підходити артилерія, яка буде це все прострілювати? Пане Олександре, ви також, відповідаючи на перше запитання, сказали про те, що ми тоді, якщо візьмемо панівні висоти на флангах, то нам буде легше тоді кришити росіян в самому Бахмуті. А чи ці панівні висоти на флангах дадуть нам можливість тримати під вогневим контролем забезпечення Бахмута, тому що ми там бачимо, є дорога, так, яка іде до Бахмута. Чи зможемо ми, будучи на цих висотах, перерізати шляхи постачання? Абсолютно. Ідея саме в тому, що як тільки наша артилерія буде розташована, так само, до речі, ось те, що наша артилерія розташовувалася в Часовому Яру, який має високогір'я порівняно з цим ландшафтом, це давало можливість не давати ворогові підійти до Іванівського і взяти під контроль нашу логістику. Ми будемо робити з ними те ж саме. І тоді розумієте, в чому ситуація? Саме утримання нашого угруповання в частині Бахмуту на околицях, воно вже, в принципі, десь, можливо, буде і не потрібно. Навіть якщо ми відійдемо, це не буде трагедії, тому що ми ж не будемо наражати на артилерійський вогонь наші ж сили, які можуть там бути. Плюс нам треба розуміти, що з точки зору оборони ми маємо закріпитися там, де є для цього лінії. А якщо тут уже не буде сприятливої, то краще тиснути з флангів. І я думаю, що ворог зараз це прекрасно розуміє, тому Пригожину треба було якомога швидше зайти. Він же швидчули, він коли робив заяву, чути, як за ним гатить артилерія. Він з великим ризиком вийшов, і він сказав, і зараз він каже, так ми вже взяли, а далі ваша задача. І він, в принципі, і він залишається в грі, і, до речі, це вигідно, що вони виходять з Бахмуту, тому що попри великі втрати вагнерівців, їхні бойовики-терористи воюють непогано, це визнають всі. Регулярні війська воюють гірше, Пригожин відійде, займеться політичними заявами, буде хитати там Шойгу, Герасимова, це теж непогано. Пане Олександре, дякуємо вам, можете присісти. І ми знаємо, наскільки тяжко ведеться нашим штурмовикам, які якраз оці фланги на цих флангах і відтісняють росіян. І все частіше і частіше з'являється відео наших бійців про те, як вони це роблять, і дуже вдало це роблять. І ось нещодавно 10-та гірсько-штурмова бригада оприлюднила відео, де видно, як вони зачищають в одній з посадці, так можна сказати, нори, які там нарили росіяни. Я би хотів, щоб ми подивилися це відео, і ви прокоментували, для чого взагалі такі нори, як їх називають, потрібні, яке їхнє практичне значення. Ось ми бачимо, як наші бійці ведуть зачистку. Тобто, це такі, зрозуміло, що є окопи, вони тягнуться там подекуди у росіян аж на десятки кілометрів. Зрозуміло, що там в окопах є бліндажі. А яке от практичне призначення цих нор, які вони виривають в посадках, от які ми зараз бачимо на екрані? От коли вони відсилають свого бійця в цю нору, яку він інструкцію отримує? Це нори, як кротам дозволяють пересуватися фактично непомітно для наших сил. Тобто вони, треба сказати, що на Бахмуті, от досвід, який зараз можна вивчати ворога, вони створювали штурмові роти в цих ротах. Десь іде 4 взводи, які відповідають фактично за ведення штурмових дій. Дві перші йдуть штурмові групи, третя йде вогонь підтримки, четверта залишається в резерві. Відповідно, вони використовують всі ось ці оснащені позиції, про які їм відомо, для того, щоб менш помітно пересуватися. І там ще в них є відділення саперів і відділення БПЛА. Оце такі штурмові групи, які зараз вдається вивчати. І задача їх в тому, що вони випробували вже методику, яким чином, ось використовуючи роту, фактично до 100 чоловік, проводити штурмові дії, використовуючи фактично просто місцевість. Місцевість вони використовуючи як кроти або лисиці. Знаєте, заховалися, вилізли, знов заховалися. І таким чином пересуваються бути менш помітними. Плюс там їм можна зачаїтися. Непомітно, розумієте, це ще й засідки. Наші сили просуваються, вони можуть звідти вискочити. В цьому і небезпека, і підступність. І тому це, коли ми говоримо про те, що на кілька десятків метрів наші сили просунулись, на кілька сот – це взагалі успіх. Це важливо, тому що от кожен метр, кожних 10 метрів може бути отака засідка. І її пройти уважно – це потребує часу, це ризик. І тому воно все так крок за кроком звільняється там. Пане Олександре, хотіла б говорити таку важливу новину тижня. Це авіакоаліція для України, надання вже рішення про надання Києву F-16. Коли ми тільки розмірковували про ці літаки, от таке було загальне, можливо, помилкове враження, що ці літаки потрібні для контрнаступу. Зараз ми від експертів більше чуємо про те, що вони потрібні для того, щоб закрити наше небо. Це перше запитання, яке буде і головне зараз призначення. Ну, а друге, як швидко вони можуть в нас з'явитися, враховуючи підготовку пілотів. От я пам'ятаю, один з адвокатів надання нам цих літаків, наш герой України, на позивний «Карає»,
наш льотчик, він казав, що йому потрібно 3 місяці. Як ви оцінюєте ці терміни? Найоптимістичніший сценарій – це те, що сказав Юрій Сак, радник міністра оборони України, в виданні «Вашингтон-Пост». Він сказав десь на жовтень, можливо, ну, тобто 3-4 місяці. Це найоптимістичніший, за умови, що ми знаємо все, розумієте? Тобто за умови, що ми можемо оцінювати ті дані, які є в відкритому доступі. Ну, тобто, що я маю на увазі? Навчання, постачання і так далі. За умови, що наші сили, наші військові пілоти ще не проходили навчання, а інформації про це немає ніде, ну, тобто її не можна отримати, то, звичайно, що нам потрібно, ну, 4 місяці приблизно на навчання. Це раз. Плюс постачання, плюс рішення про постачання. Зараз же ж ухвалено рішення поки що на даному етапі про навчання. Але ми очікуємо, що от президент Сполучених Штатів, він повернеться з візиту на Велику Сімку з Японії і звернеться до Конгресу з тим, щоб дозволити Україні реекспорт F-16. Це Нідерланди і Данія в першу чергу. Так, і ми можемо розраховувати на ці літаки, і плюс потім американські. Тобто ці процедури, вони будуть погоджені, я розумію, рішення прийнято. Питання формальне. Ну і от відповідь, чи можемо ми їх побачити. Все залежить від того, коли буде контрнаступ і як він буде. Все ж таки ви пов'язуєте їх появу з контрнаступом. Я ризикну допустити, що вони в першій фазі не появляться, не з'являться. Тобто все ж таки якась фаза, я взагалі сприймаю, що певний наступ, він вже йде і в районі Бахмуту. Тобто це можна сприймати вже як роль такої наступальної кампанії. Вона ще не настільки помітна, але вона стане помітна згодом. Тому я все ж таки думаю, що ми їх побачимо пізніше на іншій стадії. Можливо, вони з'являться, коли ми підемо, там, наприклад, звільняти Крим або іншу якусь ділянку. Тобто вони під наш наступ з'являться, але це буде пізніше. Це не буде в першій фазі, це точно. Дуже коротке уточнення. Юрій Сак, згаданий є вами, радник міністра оборони, він також говорив про кількість цих F-16, що це від 40 до 50 нам потрібні для захисту нашого неба. Да. Ви теж схильні вірити, що така кількість нам буде передана? Ну, я схильний думати, що це реально просто досягти за рахунок, бодай, зараз тих, які готові будуть передати нам Нідерланди і Данія. Тобто, давайте так, ми можемо виходити з того, хто готовий зараз нам допомогти і хто вже це задекларував. США теж готові, але принаймні поки що невідомо, скільки вони готові будуть передати. Хоча я думаю, що теж будуть. Тобто авіація, вона в будь-якому випадку буде, це лише питання часу. Так, ну і пане Олександре, дякуємо вам, попросимо вас залишатися. У нас ще один гість зараз буде з нами на зв'язку. Це долучаємо до розмови ми Валерія Кличка, керівника Центру громадської аналітики «Вежа». Ми з паном Валерієм починали цей тиждень якраз із обговорення нашого турне Володимира Зеленського європейськими країнами. Пане Валерію, вітаємо вас. Вітаю вас, друзі, вітаю. Нагадую, що ми з вами початок тижня якраз в цій же студії разом обговорювали турне нашого президента європейськими країнами. Якраз тоді на початку тижня і пролунали перші заяви з Великобританії про те, що британці можуть взяти наших пілотів на навчання. І бачите, як дуже сильно за тиждень еволюціонувало питання літаків, що ми зараз уже з паном Олександром Мусієнком в студії обговорюємо, хто і яку кількість цих літаків може нам відправити. З вами хотілося б зараз поговорити про дуже важливу подію. Це саміт G7, який в Японії триває, на якому Володимир Зеленський є присутній. І його почати хотілося б з вами з зустрічі з прем'єр-міністром Індії, з Нарендрою Моді. Як ви думаєте, чи може ця зустріч якось змінити ставлення Індії до війни в Україні, яку веде Росія проти України, і взагалі ставлення Індії по відношенню до агресії Росії проти України? Звісно, може. Але я хотів би уточнити декілька моментів, які нині відбуваються на міжнародній арені. По-перше, ми в ці дні фіксуємо проведення 3 дуже потужних самітів. Перший – це Ліга Арабських Країн. Один з них, не будемо говорити перший, щоб не применшувати значення кожної цієї події. Також сьогодні проходить 3-й день саміту Великої Сімки, але, ну, ви знаєте, можливо, навіть і Вісімки, де ми 8-ми є. І також це саміт Китай-Центральна Азія. І всі ці 3 надзвичайно важливі події, які відбуваються на світовій арені, відзначаються тим моментом, що на них нема жодного представника Росії, про яку ми, власне, говоримо нині в частині, чи буде Індія підтримувати Росію, чи підтримувати на зв'язки. Звісно, зв'язки вона буде підтримувати економічні, бо, як на мене, саме це стало основним питанням обговорення і запрошення прем'єр-міністра на саміт Великої Сімки. Треба нагадати глядачам, що Індія не є членом
Великої сімки, вона входить до Великої двадцятки, і її запрошення означає актуальність для всього світу, саме цієї співпраці Індії і Росії, коли вона закуповує дуже багато нафтопродуктів, вуглеводнів у Росії і заробляє величезні гроші, і цим самим сприяє російській агресії проти України. Але, як на мене, найголовніше винести те, щоб Росія залишилася осторонь Індії, щоб Індія просто не підтримувала її більше, аніж нині, і не виступала в публічній площині. Тому що сподіватися, що країна, яка має не більше мільярда населення, дуже потужно розвиваючу економіку і проявляє дуже серйозні інтереси Південно-Східній Азії, якось швидко переорієнтується на інший світ, складно. Але сама присутність прем'єр-міністра на цьому заході вказує на те, що Індія шукає шляхи інші, окрім Росії, для розвитку економіки. І саме присутність її на саміті Великої Сімки в піку проведення саміту Київ, Китай, Центральна Азія означає, що ми можемо говорити про якісь перспективи. Але я просто не забігав би наперед. Втім, сама присутність, ще раз говорю, Індії на цьому саміті, вона дуже-дуже знакова в плані того, що поглиблення співпраці Росії і Індії, воно не буде велике, принаймні більше воно навряд чи стане. Пане Валерію, ми ще звернули увагу, що комюніке, яке разом підписали учасники в Хіросімі саміту G7, звертаючись до Китаю, аби він міг вплинути на Москву в протистоянні з Україною. Скажіть, будь ласка, що це означає? Я теж нагадаю, що Китай не є частиною Великої Сімки. Що це означає? Це особливе звернення до Китаю. Яка роль йому зараз відводиться? Буквально півтора тижні тому прозвучала заява ще високого дипломатичного представника Європейського Союзу Бореля, який дуже в різкій формі виказав свою думку стосовно того, чому Китай не тисне на Росію. І він очікував, особисто він, як дипломат, дуже високоповажний, те, що Китай буде більш рішучим у відносинах із Росією. Натомість ми дуже активно бачимо, точніше, очевидно бачимо, що Китай проводить активну політику торгів дипломатичних з країнами Європейського Союзу і тими ж самими країнами Великої Сімки. І вони проявляються в тому, що він збільшує свій вплив саме в Центральній Азії, тисне на Росію, так, це абсолютно очевидно, але в дуже свій дивний спосіб і очікує максимальної вигоди для себе. Остання заява Урсули фон дер Ляєн, яку вона оголосила про те, що до понад 90 компаній китайських будуть оголошені додаткові санкції, вказує поки що на те, що великих успіхів у цих дипломатичних, непростих стосунках Китаю з усім цивілізаційним світом поки що нема. Але є позитивний момент в тому, що Китай все-таки віддаляється від Росії, намагається проводити успішну економічну експансію, навіть і національну експансію на території Росії, зберігаючи свої власні інтереси, що є і плюсом, і певною загрозою. Тому саме саміт Великої Сімки і звертається вже публічно до Сі Цзіньпіна, до керівництва Китаю, аби ті були більш рішучими саме в питанні стримання російської агресії. На жаль, поки що для Китаю саме війна Росії проти України є оцим серйозним аргументом у протистоянні і відстоюванні власних інтересів перед західним світом. Ми будемо ще впродовж певного часу бачити таку гру, але можу сказати і про позитивні речі. Саме зрушення в частині того, що Китай забрав у Росії, як вони полюбляють на Росії говорити, їхній задній двір. Це країни Центральної Азії, які були присутні на саміті. Таджикистан, Киргизстан, Казахстан той же. З Казахстаном, до прикладу, встановили навіть вже підписаний договір про безвізовий режим, що означає дуже серйозне поглиблення відносин і просто відривання Казахстану від Росії. Втім, небезпека заключається в тому, що поки що завдяки цим країнам Китай продовжує підтримувати Росію, постачаючи туди товари подвійного призначення. Це також загальновідомі факти, і це було питанням обговорення цієї проблеми. Саме на саміті Великої Сімки ми очікуємо, що 11-й санкційний пакет Європейського Союзу буде містити дуже суворі обмеження в цій частині. Пане Валерію, продовжуючи тему Китаю, долучаючи сюди Ватикан, я хотіла запитати, що ви думаєте з приводу публікації італійської газети «Кар'єра де ла Сера» про те, що, мовляв, на саміті G7 є спільне рішення країн-учасниць не залучати Китай і Ватикан як посередниками в можливих переговорах між Україною та Росією. Що це означає? Чи це означає, що там з'являється розуміння, що є українською перемогою? Те розуміння, яке співпадає з нашим?
Справа в тому, що китайська позиція була очевидною. Заяви доволі цікаві, частини лунали до початку Великої сімки, коли навіть Сполучені Штати Америки не заперечували участі Китаю у цьому мирному переговорчому процесу. Історія з Ватиканом також показувала в частині того, що ті умови, які висували китайці і Ватикан, в тому числі, я думаю, що Ватикан багато чому артикулював проросійську, російську навіть позицію, вони є неприйнятними, і довготривалі закулісні перемовини призвели до того, що зроблена публічна заява, позиції їхні враховані бути не можуть. Це означає, що вони або повинні змінити їх, принаймні поки що на рівні закулісних домовленостей, тобто перемовин на полях, неофіційних, неформальних, із лідерами країн Великої Сімки і лідерами Європейського Союзу, або ж просто вони не будуть враховані. Це дуже добрий сигнал, і це означає, що завершення війни буде виключно на умовах України. Поки що про формати говорити зарано, тому що з'явилося дуже дивне інтерв'ю, як на мене, але не випадково. Колишнього держсекретаря Сполучених Штатів Америки Генрі Кіссінджера, видання The Economist, де він говорив про наше членство в НАТО. Але за умови того, що Україна не буде здійснювати військових операцій з повернення територій потім. Коли потім, як потім, в якій формі, це залишається питання дискусійним. Я думаю, що саме комюніке Великої Сімки і більш детальні підсумки, які ми отримаємо найближчими днями, вони внесуть ясність у цю проблему. Але загалом дипломатична, знаєте, така підкилимна конфігурація доволі складна. Але це непогана новина і вказує на те, що є і інші проблеми. Це стосунки із Китаєм і, знову ж таки, Росія, бо Ватикан – Росія, це, як на мене, зараз абсолютно очевидно, які потрібно буде вирішувати в перспективі. Втім, на тлі рішення про постачання Україні літаків F-16, зміцнення обороноздатності, то, ймовірніше за все, Західний світ більш рішучішим буде в питанні дотискання і Китаю, і Росії в тому числі. Ну, тут Ватикан уже фактично можна винести за дужки. Пане Валерію, дуже вам дякуємо. Валерій Кулачок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був гостем нашого ефіру. Ми далі продовжимо ще з двох коротеньких запитань. Пане Олександре, до вас. Це от Японія. Попросимо дуже коротко. Коли наш президент Володимир Зеленський їздив країнами Європи, то там за ним після кожного відвідування були новини про те, що нам передають великий пакет допомоги, то нам Німеччина передає на 2,7 мільярди доларів, потім Італія передає. Зараз Володимир Зеленський в Японії, але ми знаємо, що в Японії з часів Другої світової війни є дуже великі обмеження щодо передачі своєї зброї третім країнам. Що ми потенційно можемо отримати від японців? Я вам хочу сказати, що важить взагалі ця поїздка дуже серйозна. По-перше, саміт Ліги Арабських Держав і політична підтримка. Розумієте, ми не все маємо вимірювати виключно зброєю, я можу сказати. Тому що політична підтримка і дипломатична, вона важить. І рішення, які ухвалені, от ми зараз чуємо, Україна має відновити територіальну цілісність. Ніяких переговорів. Те, що президента Лулу змусили червоніти десь там в кулуарах саміту, це бразильську. Це велике досягнення. Тобто всіх ось цих миротворців, які з недолугими пропозиціями зараз йдуть до України, це абсолютно важливо. Плюс, подивіться, якщо ми говоримо про Японію, Японія надає, я можу предметно сказати, серйозну гуманітарну підтримку нам і економічну підтримку. Вони не надають зброю, це ясно, ви правильно зазначили. Але інші країни... 6 мільярда доларів фінансової матеріальної допомоги за 22-й рік. Да, це те, що надала Японія. А що стосується інших країн, ми бачимо прекрасно. Пакет допомоги від Сполучених Штатів оголошений майже на 400 мільйонів доларів. Рішення, які ухвалені по F-16, і загалом підтримка України та сама участь України на такому саміті, і те, що президента України, з ним зустрічається кожен лідер окремо Великої Сімки, я такого в нашій історії не пригадую. Це вперше. І це велике досягнення, я маю сказати. Це дійсно факт. І, вибачте, я на завершення скажу, і те, що була зустріч з прем'єром Індії, я це виділяю особливо, перше за час війни, все ж таки індійська позиція в Азії, вона доволі таки важить. Побачимо, як буде трансформуватись позиція Індії, але це важливо. Що ми очікуємо, на вашу думку, від Рамштайну, який відбудеться уже наступного тижня? Адже міністр оборони Олексій Резніков заявив про те, що він буде такий собі, я б не сказав, що буденний Рамштайн, так не можна говорити, але будемо говорити там про ППО для України. Ну, а після F-16, що ще можна очікувати? По версії Салівана, радника з питань нацбезпеки, який давав брифінг Сполучених Штатів, він сказав, що ми все дали вже, що потрібно зараз, це вже ми надаємо на перспективу. Дивіться, що потрібно? Потрібна велика кількість. От пакет допомоги США, він, в принципі, про це. Ракети до Хаймерсів, артилерія,
знову ж таки, гранатомети, знову ж таки, міномети і так далі. Це те, що дуже нам потрібно, снаряди. І ось це для того, щоб забезпечувати вогневий вал і вогневу міць. Цього зараз це стосується. І буде стосуватися Рамштайн, як я думаю. І плюс пришвидшення логістики, постачання цього всього в Україну. Ну і плюс ППО. А ППО – це вже не в контексті просто захисту території України, а це ще й для захисту наших сил, які будуть задіяні при контрнаступі. Тобто прикриття їх, фактично, забезпечення безпеки з повітря. Тому я думаю, що це важливі рішення. Ми повинні це так сприймати, що ми менш реагуємо на це, знаєте, там «Хаймарс» дали, там дали протикорабельні ракети, все-все, і ти думаєш, от воно, от. А снаряди, забезпечення до них – це не менш важливо. Тому що мало дати саму систему, потрібно постійно забезпечувати, щоб до неї вчасно підвозилися снаряди, боєприпаси. Ну от, власне, про забезпечення. У нас вже не так багато часу залишається, буквально буде у вас хвилина на відповідь. Видання Defense Express зробило такий висновок з заяви, знову ж таки, міністра оборони Олексія Резнікова про те, що в травні, станом на травень, здається, у росіян було 80 кинджалів на озброєнні. І вони зробили висновок такий, що раніше там вони мали, росіяни, набагато меншу їх кількість і налагодили їх виробництво до такої кількості, що в 5 разів збільшили кількість цих кинжалів. Зараз вони їх почали кошмарити, були вже обстріли Києва кинжалами, ми знаємо. Як вони, чи відомо, можливо, вам, з чого ця начинка кинжала, яка вона, як вони могли наростити це виробництво кинжалів? На жаль, бачите, що санкції в повній мірі на 100% закрити не можуть їм доступ. І вона все одно через певні сірі схеми контрабанди йде. До речі, ось ця велика сімка була про те, щоб перекривати ці схеми. Тому що вони йдуть, як сказав пан Валерій, через країни Центральної Азії і не тільки. Але ну, я думаю, що будуть знайдені певні рішення, можливо, які будуть пов'язані з тим, що щось, можливо, станеться з заводом, де це виробляється. У них всяке буває, пожежі виникають, іноді різні випадки. Ми знаємо, де вони виробляються. Звичайно, все може статися. Тому я думаю, що ці рішення для зменшення їхньої обороноздатності, вони завжди шукаються і реалізовуються по мірі того, як виникають можливості, або по мірі того, як поширюється російська недбалість на їхній території. Пане Олександре, дуже вам дякую. Дякую. Олександр Мосієнко, військовий експерт, був гостем прямого ефіру 1+1. Попереду телевізійна служба новин і Соломія Вітвіцька. Ми повернемося за півгодини.